четверга, 21 квітня, від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Сьогодні президент України Петро Порошенко розпочинає офіційний візит до Румунії. У рамках поїздки заплановані переговори з президентом країни Клаусом Йоханнісом, прем'єр-міністром, керівниками обох палат парламенту та патріархом Румунської православної церкви. Під час зустрічі заплановано підписання низки двосторонніх документів, зокрема протоколу про оновлення українсько-румунської спільної президентської комісії і угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Румунії про скасування оплати за оформлення довготермінових віз. Європейська комісія запропонувала Раді ЄС та Європейському парламенту скасувати візи для українців. У документі на офіційному сайті Єврокомісії зазначено, що пропонується перенести Україну з переліку країн, яким необхідні візи для перебування у шенгенській зоні, до списку держав, які цього не потребують. Пропозиція є наслідком позитивної оцінки, яку Єврокомісія надала Україні у грудні минулого року. Коли положення будуть ухвалені Європейським парламентом та Радою ЄС, громадяни України з біометричними паспортами зможуть подорожувати країнами шенгенської зони без віз. Перебувати там можна буде до 90 днів, раз на півроку, з метою туризму, бізнесу чи відвідування родичів. Утім, без права на роботу на території ЄС. Крім того, зберігається умова наявності достатньої кількості фінансів та зазначення мети поїздки до шенгенської зони. Президент України Петро Порошенко сподівається, що українці зможуть подорожувати до Європи без віз вже за кілька місяців. Про це глава держави заявив у зверненні до Єврокомісії. Президент підкреслив, це був тривалий шлях важкої дипломатичної та внутрішньополітичної роботи. Я пам'ятаю кожен крок на цьому шляху, кожне рішення і практично кожну літеру в безвізовому законодавстві. І взагалі, ми виконали план, який містив в собі майже 140 умов. Найголовніше з яких стосуються нової ефективної системи безпеки і боротьби з корупцією. Зокрема, все антикорупційне законодавство прийнято як одна з умов скасування віз. Безвізовий режим був моїм зобов'язанням перед вами. І позначку «виконано» можна буде поставити вже за кілька місяців. Дерегуляція медичних препаратів, активна боротьба з корупцією на усіх рівнях влади та кадрові призначення. Саме з таких питань у середу почалось перше засідання оновленого Кабміну під головуванням прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Він переконує, вже за 30 днів уряд сформує план першочергових реформ, які стануть новим орієнтиром у роботі уряду. Подробиці у сюжеті. Перше засідання оновленого уряду. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман одразу називає пріоритет роботи нового Кабміну – боротьба з корупцією. А серед перших питань, за які взялися урядовці – спрощення механізму реєстрації ліків. Зокрема, рішення Кабміну стосується лікарських засобів, які вже пройшли сертифікацію у США, країнах ЄС, Швейцарії, Японії, Канаді, Австралії. На переконання Гройсмана, експертизі цих країн можна довіряти. І немає потреби робити довготривалу експертизу в Україні. Що, американці, канадійці, японці, уряди європейських країн або Австралії, вони що, будуть травити своїх співгромадян? Ні. То чому сьогодні українці не можуть придбати такі ж точно ліки, як придбають американці або громадяни інших країн? Ліки, які там сертифіковані і мають високу якість, але, на превеликий жаль, ці ліки суто бюрократичними бар'єрами не можуть потрапити на полиці аптек для того, щоб люди могли якісно лікуватися. Потім взялися за кадрові призначення. Керівником «Укрзалізниці» став лідер польського рок-гурту Войцех Бальчон. Втім, досвід відповідний має. 7 років у сфері залізничних перевезень у Польщі. Перед урядовцями Бальчон виступав рідною мовою, але українську обіцяв вивчити. Spółka jako jedyna kolej towarowa w Europie zadebiutowała na giełdzie? Przepraszam bardzo, a wszyscy rozumieją czy nie? No. Wszyscy? Może będzie jeszcze angielska. «Укрпошту» очолив колишній менеджер американської компанії Ігор Смілянський. Новопризначений керманич анонсував плани своєї роботи та запевнив, що «Укрпошта» має великі перспективи. Зараз ми маємо дуже, я не знаю точно, але там 24-36 центрів сортировки пошти. Великі країни мають 5-6. Маю доступ антикризисного управління. Я вважаю, що цей досвід використаю на користь «Укрпошти». Не хотілося б сьогодні останавливатися на тих проблемах, які існують в «Укрпошті» зараз, але я б хотів би зробити компанію, до якої люди будуть приходити задоволенням і уходити задоволенням.
Крім того, Кабмін прийняв постанову про створення нового міністерства. Воно буде займатися питаннями тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Керівником відомства став Вадим Черниш. Окрім того, прем'єр звернувся до кожного міністра, аби вони спільно у 30-денний термін розробили план щодо здійснення реформ в країні. Розраховую на відповідальність кожного з вас в тих напрямках, які вам вірені. Наше спілкування протягом цих декількох днів мене налаштовує на абсолютно конструктивну взаємодію. Я думаю, що всі прийшли працювати, в цьому переконаний. І з цього моменту моя позиція буде абсолютно вимогливою. І саме головне, щоб ніхто з вас не забував про те, що головний пріоритет – це люди. Новий уряд буде працювати над розвитком економіки в країні. Прем'єр запевняє, соціальний рівень життя українців також зросте. Та додає, його нова команда готова до виконання усіх завдань, які стоять перед урядом. Вітчизняні підприємці закликають Кабінет міністрів створити план дій із чітко визначеними завданнями та термінами їх виконання. Про це у середу йшлося на розширеному засіданні Антикризової ради громадських організацій та правління Українського союзу промисловців та підприємців. Основою такого плану може стати напрацьована бізнес-спільнотою антикризова програма спільних дій влади і бізнесу, нову редакцію якої і затвердили. Зважаючи на запровадження зони вільної торгівлі з ЄС, необхідно напрацювати стратегічні та галузеві програми, які б сприяли підвищенню конкурентоспроможності економіки, наголошують підприємці. Тож вирішили створити громадський технократичний уряд. Він не буде опозиційним чи політичним, до нього увійдуть експерти різних галузей. Фахівці пропонуватимуть своє бачення розвитку національної промисловості. Громадський технократичний уряд має в першу чергу на увазі мету удосконалити діалог між владою і бізнесом, в тому числі залучити для моніторингу прийняття рішень і пропозицій той інтелект, той досвід, той фах, який є в Україні, і це визнає весь світ. Ми налаштовані на конструктивну взаємодію. В бізнес-сообществі зараз великі очікування від перших шагів і дій нового правительства. Ці шаги повинні бути конкретні, чіткі і ясні. Вони повинні бути направлені на, прежде всего, ті болезненні точки, які мешають активно розвиватися нашій економіці. Головна задача українського бізнесу – це сконсолідувати свою общу позицію і вступити в діалог з правительством. Уроки фінансової грамотності для літніх людей започаткував один із банків у столиці та обласних центрах країни. Пенсіонери вчать здійснювати банківські операції через інтернет або за допомогою мобільного телефону. Подробиці у сюжеті. Українські пенсіонери опановують фінансову грамотність. У Києві та всіх обласних центрах країни створили спеціальний клуб для літніх людей «Оптиміст». Тут вони вчаться користуватися СМС-банкінгом, отримувати чи відправляти перекази та здійснювати інші банківські операції через інтернет. На цих зустрічах банк розповідає про нових продуктах, якими вони можуть користуватися, про те, що, наприклад, вони можуть не хотіти в банк платити комунальні платежі, а це вдома робити через інтернет. І ми їм не просто покажемо, а навчимо це робити. І от таке увагу для цих людей значительно важливіше. Засідання клубу проходять у форматі неформального спілкування. Тут не лише дають ази фінансової грамотності, а й спілкуються на актуальні для пенсіонерів теми. Здоров'я, хобі, історія рідного міста. Такий соціальний проект люди сприйняли із радістю. Скрашують. Діло время пожилих людей, как-то піднімають настроєння определенне, діло становиться как бы интереснее жить. Прості знання, яких пенсіонери набувають за допомогою Сбербанку, допомагають їм економити сили та час на отримання пенсій, грошових переказів, оплату комунальних послуг та інші важливі платежі. Сьогодні королева Великої Британії Єлизавета ІІ святкує своє 90-річчя. Ювілей зустрічає із прекрасним настроєм, гарним здоров'ям, а головне – у оточенні люблячої родини – чоловіка, 4 дітей, невісток, зятів, 8 онуків та 5 правнуків. Велика Британія сумлінно готувалася до цієї події. На честь дня народження королеви заплановано провести парад та відкрити меморіальну дошку. Сама ж Єлизавета ІІ планує сьогодні відвідати Віндзор, аби поспілкуватися зі своїми шанувальниками на вулицях міста. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось!